На фотовиставці представлені 42 світлини. До слова, усі красуні моделі у автентичному вбранні та аксесуарах. У нас є така чудова дівчина, яку звати Тамара Трофімчук, вона є костюмером нашим. Ця дівчина збирає український одяг, і саме вона одягала наших красунь. Я вже відштовхувалася від образу, який створювала Тамара, і для кожної дівчини намагалась підібрати саме той образ, який би гармонівав з нею і підходив би саме їй. В нас на проєкті було дуже багато віночків, дійсно зроблених ручної роботи. От ми навіть збирали калину, і був вінок справжньої калини. Жіноча краса і духовна, і фізична завжди милує око, впевнена співорганізатор фотовиставки Вероніка Нечепорук. Виставка спрямована до підтримання якби українських традицій. В наш час, на жаль, якби дуже важко донести до людей нашу національну вишивку, наше бачення. От ми саме цю виставку зробили в українських вишиванках через те, що це наше бачення сучасної української жінки. Серед образів, створених фотохудожниками, є образ української художниці Катерини Білокур. Вона малювала дуже гарні картини, вона просто не уявляла без них життя, так як вона дуже полюбляла квіти. Вона малювала небо, листя, природу, але квіти більше всього її як захоплювали. Готувались до відкриття виставки півроку. Саме стільки потрібно було часу, аби підготувати експозицію. На світлинах представлені народні костюми різних регіонів України. Та найбільше все ж Буковинського. Там традиції вдається плекати найкраще. Буковинські показали борщі, показали закарпатські мотиви. Ви якщо побачите, в нас найбільше показана буковинська вишивка. Виставка благодійна. Усі охочі мали змогу кинути кошти до скриньки благодійних внесків. Зібрані гроші передадуть на потребу учасників антитерористичної операції. Триватиме фотовиставка до 25 травня. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.